У Рівному мопедист намагався втекти від патрульних. Вчора вночі на вулиці Курчатова інспектори помітили двоколісний без номерного знаку. Водій був без шолома. На вимогу про зупинку він не реагував та почав тікати. Через 100 метрів водій зупинився, кинув мопед на узбіччя. Патрульні нас догнали. Втікача встановили його особу через чергову частину, поза як водій не мав при собі жодних документів. 25-річний водій не мав свідоцтва про реєстрацію цього транспортного засобу. Також він не міг надати будь-яких документів, які підтвердили закони придбання мопеда і право власності. Постійно плутався в своїх поясненнях про те, де і за яких умов був придбаний мопед. На водія склали протокол за статтею 130 «Керування в стані наркотичного сп'яніння по відмові», а також постанову за частиною 2 статті 126 КУпАП «Керування без відповідних документів». Особу від керування відсторонили і передали слідчим для з'ясування усіх обставин.